Я з Донецька, я бачила, хто в Донецькій любе Україну, як залишився. З цим температурою. Які кричали на мені. Два панорами. Так, ліворуч. Я вот на місце кування. Це не провокатори, ви мені розказали. Це не провокатори. Ви будете тут на місці ставити. Їх спеціально визначили, щоб потім казали Майдан, то ви вже, блядь, стояли на колінах, блядь, не дійшло. Ну йде, блядь. Що, блядь, жош стоїш, смішно. На передову йде, там стоїш. Так, попи йди. Тебе від Путіна захищай Україну. Пізно в метро. Свобода. Зелі боби.